Мені приємно, що ви завітали на мій канал «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Маю для вас чудовий рецепт сирного пляцка з чорносливом, маком і горіхами, який я назвала «Чорногора». Дуже м'які і ніжні шоколадні медові бісквіти, поєднані з сирним заварним кремом. Кількість усіх продуктів також знайдете під відео. Шоколадний бісквіт. 80 грамів вершкового масла, 30 грамів какао і 1,5 столової ложки меду підігріти. Мішати увесь час вінчиком, щоб продукти не пригоріли. До гарячої шоколадної маси дати 1,5 чайної ложки соди. Маса підніметься, добре розмішати і виключити вогонь. Три білки збити до м'якої піни з дрібкою солі. А потім з цукром 80 грамів до міцної піни. Три жовтки змішати зі сметаною 250 мл будь-якої жирності. Сюди вмішати ще теплу шоколадну масу, а тоді борошно 180 грамів. В кінці вмішати в декілька етапів збиті білки. Тісто викласти у форму з пергаментом. Розмір форми 26 на 26 см. Посипати зверху жменею волоських горіхів. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Так спекти ще один шоколадно-медовий бісквіт. Сирний крем. 1,5 кг кисломолочного сиру. 5 яєць. 200 грамів м'якого вершкового масла, 200 мл згущеного молока, 120 грамів кукурудзяного крохмалю, 100 грамів цукру і 200 мл сметани або молока перетерти блендером до однорідності. Сирну масу заварити, тобто довести до загустіння, увесь час мішаючи вінчиком. Такий крем потрібно варити у кастрюлі з подвійним дном. Коли на поверхні сирного крему появляться перші бульбашки, ще проварити 20-30 секунд, виключити вогонь. Кожен шоколадний бісквіт розрізати на два. Одну частину закласти у форму, в якій випікались коржі. Викласти боки форми плівкою. Третину крему відібрати окремо.
Це приблизно 700 грамів. Вмішати 4-5 столових ложок пареного і перетертого маку. До решти сирної маси дати 150 грамів порізаного чорносливу. На бісквіт у формі викласти половину крему з чорносливом. Розрівняти і накрити другим коржем. Покрити кремом з маком. Третій бісквіт. Друга частина крему з чорносливом. Накрити останнім бісквітом. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Звільнити пляцок від плівки і бортів форми. Заварити шоколадну помадку, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки сметани і 3 столові ложки какао варити 3-4 хвилини після закипання, увесь час помішуючи. Покрити нею пляцок. Покласти пляцок Чорногора в холодильник ще на півгодини. Спасибі за перегляд, ваші відгуки і до зустрічі на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус.